Привіт! У цьому відео ми разом створимо модель світлофора за допомогою Arduino. Це дуже цікавий проєкт, особливо якщо ви тільки починаєте знайомитися з мікроконтролерами. Для цього нам знадобиться Arduino Uno – серце нашого світлофора. Далі три світлодіоди – червоний, жовтий і зелений. Резистори на 220 Ом. Вони захистять наші світлодіоди від перевантаження. З'єднувальні дроти і макетна плата для зручного підключення компонентів. Спочатку давайте подивимося, як працює реальний світлофор, щоб зрозуміти, що саме ми будемо повторювати. У реальному світлофорі сигнали змінюються в такому порядку. Спочатку загоряється червоний, потім разом із червоним загоряється жовтий, готуючи до увімкнення зеленого. Зелений дозволяє рух. Далі зелений блимає, попереджаючи про завершення. Вмикається жовтий і знову червоний. Перед тим, як продовжити, погляньте на схему підключення. Вона показує, як правильно підключити світлодіоди до макетної плати та Arduino. Червоний світлодіод підключається до четвертого піна, жовтий – до третього і зелений – до другого піна. Резистори підключаємо послідовно до кожного світлодіода, щоб обмежити струм і запобігти їх перегорянню. Тепер давайте відкриємо Arduino IDE, напишемо код та зберемо нашу модель, щоб вона працювала так само. Спочатку необхідно визначити, які порти на платі Arduino будуть використовуватися для підключення світлодіодів. Для цього створимо відповідні змінні. Червоний світлодіод підключаємо до четвертого піна, жовтий – до третього, а зелений – до другого. Тепер потрібно вказати Arduino, що ці піни будуть використовуватись як виходи для подачі сигналу на світлодіоди. Це налаштовується у функції Setup за допомогою команди PinMod. Першим параметром вказуємо змінну, що відповідає піну світлодіода, а другим параметром – режим роботи, тобто output, який визначає, що цей пін буде вихідним для сигналу. Основна програма виконується у функції loop, яка запускається безперервно, створюючи цикл для моделювання роботи світлофора. Команда DigitalWrite встановлює стан певного піна, передаючи сигнал high, тобто увімкнути, або low, вимкнути. На початку ми вмикаємо червоний світлодіод, одночасно вимикаючи жовтий і зелений. Функція delay додає паузу, зупиняючи виконання програми. Значення 10 тисяч визначає тривалість у мілісекундах, тобто це 10 секунд. Далі червоний сигнал залишається увімкненим і до нього додається жовтий. Зелений при цьому залишається вимкненим. У такому стані світлофор тримається 3 секунди. Далі червоний та жовтий сигнали вимикаються, а зелений вмикається, дозволяючи рух транспорту. Цей стан зберігається протягом 10 секунд. Після цього виконується триразове блимання зеленого сигналу. Для цього використовуємо цикл for. Вимикаємо зелений на пів секунди, потім знову вмикаємо його ще на пів секунди. І так повторюється тричі. Далі жовтий сигнал попереджає про зміну сигналу на червоний. У цей момент вимикаємо зелений і вмикаємо жовтий на 2 секунди. І на завершення повертаємо світлофор до початкового стану. Знову вмикаємо червоний, а жовтий і зелений вимикаємо. Тепер, коли код готовий, підключаємо всі компоненти на макетній платі. Завантажуємо програму в Arduino і запускаємо. Як бачите, ми змогли повністю відтворити цикл роботи реального світлофора.
Це чудовий приклад того, як навчитися працювати з Arduino та зрозуміти основи програмування мікроконтролерів. Посилання на код я залишу в описі під цим відео. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!